У переддень свята захисників та захисниць у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою першокурсників урочисто посвятили в ліцеїсти. У їх числі 48 хлопців та 14 дівчат. Всі діти, які прийшли на перший курс, прийшли сюди свідомо. Це їх свідомий вибір, і вони хочуть навчатися і отримати в майбутньому професію військову, стати на захист держави. Зараз багато наших випускників теж захищають батьківщину, і ми своїм педагогічним колективом приложимо всі зусилля, щоб із цього першого курсу були достойні вступники в вищі військові навчальні заклади і інші заклади силових структур України. У цей день ліцеїсти отримали свою першу, ще тільки навчальну зброю. Зменка. Я отримаю бойову зброю до мене. Майбутня еліта українського війська склала присягу. Клятву ліцеїста виголошував Богдан Мельничук, син загиблого сержанта Сергія Мельничука, який поклав своє життя за свободу і незалежність України. Завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста, продовжувати та примножувати славні традиції українського війська, ніде і ніколи не зганьбити честь нашого рідного ліцею. Клянемось! Завжди бути вірними девізові військових ліцеїстів. Держава, честь, відвага. І ніколи його не зрадимо. Клянемось! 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 Молодь з такою значною подією в їхньому житті привітав випускник ліцею 2002 року, нинішній успішний військовий підполковник. Рівно 23 роки тому у нас на цьому ж плаці все розпочиналося. Сьогодні багато наших випускників захищають нашу державу на теренах нашої країни. Військовий ліцей – це дуже гарна школа, яка на сьогоднішній день виховала 4 героя України, на жаль, один посмертно. Я бажаю вам успіху, здоров'я, здійснення мрій і чистого неба над головою. Олексій та Ангеліна, наслідуючи приклад старшого покоління, вирішили стати військовими. Я родом з Донецької області, з Покровського району. У цей час я вирішив стати військовим, оскільки, ліцеїстом військового ліцею, оскільки це була моя мрія з дитинства, і в мене дуже давно там прадідусь був військовим. Ось. І тому я обрав цю професію, хочу служити або у армії, або поліцейським. У мене хрещений, зараз теж служить, то він завжди хотів, щоб я пішла по його стопам. Я була не проти, тому і пішла. Я займаюся боксом, я вже стала кандидатом майстра спорту. Це спочатку було складно, а зараз вже привикла, звикла, вже підлаштувалась під цей режим, все встигаю. Артем та Софія, не маючи в родині військових, прийняли рішення вчитися військовій справі навіть у такий складний для країни час. В моїй родині нікого не було військових, але хотів спробувати цю професію, тому що було цікаво, як це бути військовим, бути в армії. Військових в родині не було, тому хотів почати з себе цю династію. Захотілося спробувати себе у цій сфері, мені давно це подобалось і вирішила навіть під час війни не нехтувати мрією і піти спробувати. Підтримати своїх дітей до ліцею на урочистості приїхали їхні батьки, які неабияк пишаються своїми синами та доньками. Я дуже горда, що в мене є 2 сини. Старший син в мене закінчив у 19-му році Кременчуцький військовий ліцей. І я горда, що він отримав достойну професію і зараз захищає нашу Україну. І дуже рада, що в мене другий син пішов також цим шляхом. Я горда за своїх дітей. Тож хочеться побажати всім скорішої перемоги України. Та щоб цим юним ліцеїстам ніколи не довелося зі зброєю в руках захищати свою батьківщину від ворога. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.